Ілії Самойленко, а зараз його бачимо в студії. Офіцер управління розвідки полку Азов, позивний Гендельф. Ілля, вітаємо вас. Вітаємо. Ви прекрасні слова сказали. Не варто обманювати самих себе. Але люди, вони часто кажуть, я маю право на своє життя. І це такий не самообман. Для них це єдине їхнє життя, і вони дозволяють собі його жити, попри те, що, наприклад, у Азову є потреба в нічних дронах. Взагалі, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, ви бачите людей на вулицях Києва, на інших містах України, як ви оцінюєте настрої цивільних, і, зокрема, їх сприйняття, і наступальних дій, і потреб військових? Дуже масштабне питання. Почну з першого. Право на життя, і, звісно, у всіх, на своє власне, окрім, здається, військових, тому що наше життя належить суспільству в повному обсязі. Ми свідомо робимо цей вибір, тому що країна цього потребує. І чим більше буде людей сповідувати таку думку, тим краще і швидше буде для нас, тим швидше ми досягнемо перемоги, тим ефективнішою, результативнішою вона буде і менш кривавою. Питання зараз не тільки там про дрони, тому що, знову ж таки, з моменту публікації цього відео пройшло близько тижня вже. Ми змогли зібрати, все добре. От, люди працюють, люди не ігнорують. Це добре. І тут найважливіше те, що активне громадянське суспільство, да, це той механізм, який регулює нашу країну, в принципі. Особистий обов'язок кожного громадянина приймати участь. Особисто обов'язок кожного громадянина – розуміти, що відбувається. Проте в сучасних реаліях, коли інформаційне поле засмічене фейковими експертами, якимись тиражованими думками, просто взятими зі стелі, ні звідки, неаргументованими позиціями, спробуємо розвести дискурс там, де його не потрібно, не має бути, де має бути просто чітка, визначена позиція. І це все от зводить людей на манівці і просто збиває з пантелику в певний момент. Це відволікає. Щоб не бути голослівними, Азов бере участь у наступальних діях на одному із напрямків фронту. І чи можете ви, зокрема, повідомити нам якусь інформацію, яку можна, звісно, озвучити, що відбувається на вашому відтинку? От дивіться, дуже, дуже гарне питання, тому що, ну, по-перше, є оперативна інформація, яку я розкривати в жодному разі не буду. Абсолютно вірно. По-друге, будь-яка оперативна інформація, яка переходить в от публічне поле, вона стає інструментом для спекуляцій та маніпуляцій. Повертаючись до тези про там дутих фейкових експертів, які засмічують інфополе, вони користуються якраз цією інформацією. Офіційні джерела, там, Міноборони, Генерального штабу, там, наші офіційні ресурси, ми видаємо ту інформацію в повному обсязі, яка вже є безпечною, яка є реально об'єктивною, актуальною. Проте, знову ж таки, кажучи там про загальний задум, фраза звучить саме так, що ми перейшли до наступальних дій спільно з іншими підрозділами. Тобто тут не треба виокремлювати. Тому що, наприклад, там питання проблематики, яку ми підняли і постійно піднімаємо. Протиставляємо, так? Хто проти нас воює? Дивіться, один коротенький момент по попередньому питанню. План, підготовка, не військові люди у війську. От. В Росії зараз армія мобілізованих. У нас армія зараз також здебільшого мобілізованих. Це люди з гарячим серцем, з розумінням обов'язку, з любов'ю до своєї країни, безумовно. От. Але є різниця між професійними військовими, хто зробив вибір, і ті, хто вимушено стали, взяли до рук зброю. Ні ті, не хороші, не погані, просто є факт, є різниця підходів. Воювати мобілізованим військом досить складно, досить важко. І тому, наприклад, там, наша ідея, там, наш підхід, це побудова якраз ланки професійних військових, тобто людей, які фахово цим займаються. Бо, наприклад, навіть у випадку там, швидкої перемоги, яка може настати найближчим часом через титанічні зусилля наших Збройних сил та Сил оборони, ми нікуди не дінемось. Будемо продовжувати посилювати обороноздатність нашої країни. Ми є мечем, не тільки щитом. І ми залишимось, ми завжди будемо. І іншого шляху нема. Але, кажучи, наприклад, про російські заходи з приводу використання і мобілізації, вже мобілізації зеків, тут варто розуміти, що в них є
та ініціатива, яка використовувалась, наприклад, ПВК «Вагнер» під Бахмутом, де вони от цілеспрямовано брали, публічно освіщували, що вони беруть зеків на службу і робили з цього інформаційний фарс. От, і це склало велику проблему, бо вони дійсно брали людей психопатів, кровожерливих, вбивць, насильників і використовували їх, застосовували як штурмові загони. Ми при цьому втрачали наших воїнів, які є кращими синами України. Зараз вони перейшли на трохи іншу тактику. Вони вже в рамках Міноборони можуть активно залучати до військової служби в рамках зменшення строку перебування у місцях ув'язнення та позбавлення свободи. Вони активно використовують цих людей. А цей ресурс у них також досить значний. Тобто не варто себе обманювати, знову ж таки. І не треба думати, що це непідготовані люди. Не треба думати, що це просто беруть там зека з певною статтєю і там з мосінкою там, чи просто з калашом дерев'яним відправляють на штурм вмирати. Ні, це треновані люди, яких озброюють сучасною зброєю. От, як ми побачили там по цим полоненим, їх формують у загони, в них є ієрархія, в них є управління. Просто розуміти, що ці люди, більшість із них, вони вже відкинули норми моралі, і в них вже немає того фактору коливання, котрий може бути у будь-якого звичайного цивільного громадянина. Тобто, цей точно вб'є, хоча б спробує. Так, звісно, коли будь-якого військовослужбовця, незалежно від його походження, там вдається захопити в полон, а вони, можливо, поводять себе трошки інакше, ніж на полі бою. Але, зважаючи там на ті факти, які нам відомі, і ті, які ми бачили самі, тут не можна недооцінювати в жодному разі противника. Це правильні слова, Ілля. Дякуємо вам за розмову, дякуємо вам за захист і вашим побратимам, і всім, хто зараз боронить нашу країну. Ілля Самойленко, офіцер управління розвідку полку Азов, позивний Гендальф, був в студії телеканалу «Рада» в марафоні «Єдині новини». А ми рухаємося далі.